В Україні за минулу добу коронавірусну хворобу виявили у 2516 людей. Також майже 6 тисяч пацієнтів одужали, а 63 померли від ускладнень. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Від початку пандемії у нас підтвердили майже 1 200 000 випадків коронавірусного захворювання. З них понад 953 тисячі пацієнтів вже одужали, а майже 22 тисячі померли від ускладнень COVID-19. Ситуацію довкола ковіду коментували в обласній державній адміністрації. За минулий тиждень здійснено 3068 перевірок, із них 882 позитивних людини захворіло. Але я хочу сказати, що виздоровіло 2814 людей. На жаль, 25 людей на минулому тижні померло. Також голова ОДА обіцяє, після затримання директора департаменту охорони здоров'я Миколи Суслика перевірять усі медичні заклади. Найближчими днями відбудеться судове засідання, де буде прийнято рішення про відсторонення Суслика Миколи Петровича від займаної посади. І тоді будемо далі рухатись по призначенню, уже на покладання виконання обов'язків. Разом з тим хочу сказати, що обласною державною адміністрацією буде ініційовано перевірку використання ковідних субвенцій комунальними некомерційними підприємствами, куди ці ковідні субвенції скеровувалися.